ви дивитесь новини, в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці, та 4 водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили у Хмельницькому в ніч проти 26 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці не зафіксували жодної дорожньо-транспортної пригоди. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшли 45 викликів. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей. 4 хлопчика та 5 дівчаток. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 200 грамів, найменша – 2 кілограми 580 грам. Сільськогосподарські підприємства області завершили осінню посівну кампанію. Цієї осені озимних посіяли на більших площах, ніж торік, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Омелянюк. На сьогоднішній день, згідно прогнозованих площ, яких було у нас 222,5 тисячі гектарів, на сьогоднішній день засіяно 227, тобто 102% до прогнозу. Посіяно 213 тисяч озимої пшениці, майже 12 тисяч озимої ячменя і біля 3 тисяч озимого жита. Тобто все, що було запрогнозовано для посіву озимини, в нас вже засіяно, повністю завершено. За словами Олега Омелянюка, аграріям рекомендували більше сіяти пшениці й жита. Та кожен фермер на власний розсуд вирішує, які культури йому сіяти, щоб мати прибуток. Площ вистачає, площі є. Ну, кожен господар дивиться, що він має сіяти і скільки йому, чи які залишки. Чи, ну, звичайно, якщо в нас на сьогодні ціну диктує ринок, то вони дивляться по площах і яку їм площу чого сіяти, чи тієї кукурузи, чи сої, чи пшениці. Ну, звичайно, ми більше настоюємо на тому, щоб більше сіяли пшениці, тому що люди мають їсти хліб. Наразі це всі новини на цю годину. Побачимось.